Зараз маємо шанс поговорити і про працевлаштування за кордоном. До нашого ефіру долучається Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, вітаю вас. Вітаю, студія. Отже, війна триває, масові атаки не дають людям можливості навіть видихнути, а от з іншого боку і перебування за кордоном стає дедалі важчим. А як все це впливає на трудову міграцію? Наскільки активно люди зараз їдуть за кордон? Потрібно чітко зрозуміти, що як такої трудової міграції зараз з України не існує. Бо майже 60% всіх трудових мігрантів з України складали українські чоловіки, яким зараз виїзд за кордон закритий у зв'язку з військовими діями та військовим станом. І тому говорити про якийсь масштабний рух виїзду людей за кордон, зараз про це говорити неможливо. Тим не менш, ці люди, ці жінки, які виїхали за кордон, а майже 50% тих, хто виїхали за кордон, це були жінки, 35% це були діти, а інші це чоловіки, які мали дозвіл на виїзд за кордон. Звісно, що вони працюють за кордоном, вони адаптуються, вони вивчають місцеву мову, вони підвищують свою кваліфікацію, тобто якимось чином намагаються влаштувати своє життя там, в тих країнах, де вони знаходяться. Чи вплине це на ситуацію, коли частина українок в даному випадку, так, якщо переважна кількість жінок, все-таки не повернеться назад в Україну на постійне проживання, саме тому, що своє життя вони влаштували там? Тут більш важливе питання з'являється, що буде після того, як війна закінчиться, і після того, як українські чоловіки поїдуть до своїх родин, які вже адаптувалися та соціалізувалися на Заході. Тобто мова йде про те, що ми втратимо, і це дійсно буде втрата, бо люди поїдуть вже не працювати, вони поїдуть до своїх родин. І звісно, що це буде мати дуже серйозний вплив на розвиток української економіки, на відбудову. І тому над цим питанням потрібно замислюватись вже зараз, і уряд вже зараз повинен думати, яким чином він буде забезпечувати трудоресурсне наповнення нашої країни. Угу. Якщо продовжувати, то можу одразу сказати, що мова йде в першу чергу про створення нової міграційної політики та, саме головне, наша країна, наші керівники вже повинні зараз замислюватись, хто поїде до нас, бо нам потрібно буде залучати в Україну трудових мігрантів. Бо ми не візьмемо з повітря будівельників, яких не вистачало ще до початку військових дій. Додайте сюди ту кількість людей, які вийдуть працювати за кордон з українців, і ми опинимось в ситуації. В нас буде великий обсяг відбудови. Я впевнений, що в Україну зайдуть великі кошти від іноземних країн, які будуть нам допомагати відбудовувати нашу країну. А в нас просто не буде будівельників. Угу. А у вас є версія, громадяни яких країн можуть працювати у нас як запрошені працівники? До початку військових дій я розцінював, що до нас поїдуть мешканці країн минулої Середньої Азії, як це називалося раніше, тих країн, які входили до складу СРСР. Але ось тут питання з'являється, на яке повинні в першу чергу відповісти представники Служби безпеки України. А чи безпечно нам буде сюди залучати трудових мігрантів, які раніше працювали в Росії, які, можливо, мають подвійне громадянство саме з цією Україною, які, наприклад, на сьогоднішній день працюють на відбудові Маріуполя, бо там достатньо велика кількість будівельників з країн Середньої Азії. Чи потрібно, щоб вони потім їхали після закінчення війни працювати до нас? І це питання, на яке я відповісти не можу, а відповідати на це питання повинні представники Служби безпеки України. Так, погоджуюся, безумовно, це надважливе питання. Якщо говорити про професійний вибір українців і вплив на нього війни, як війна вплинула? Які професії зараз найбільше затребувані серед українців і за кордоном в тому числі? І що відбувається на внутрішніх ринках, якщо ви можете про це розказати? Я можу, мабуть, підтвердити ту інформацію, яка у вас була в попередньому сюжеті. Потрібні люди звичайних простих професій, бо економіка скорочується, і якщо щось відроджується, то відроджується саме просте. І тому є попит в першу чергу на
охоронників, є потреба на представників готельно-ресторанного бізнесу, потрібні баріста, потрібні в тому числі люди, які працюють у галузі будівництва. Знову ж таки, говорити про те, що в нас створюються якісь високооплачувані робочі місця, ні, це буде неправда, бо все ж таки війна має дуже суттєвий вплив, і ми втратили за минулий рік десь до 30% нашої економіки. І якщо говорити про те, що там, де працюють наші люди на Заході, то тут мова повинна в першу чергу йти про, знову ж таки, самі прості професії. Бо, наприклад, в Німеччині зареєстровано приблизно 1 мільйон українців, які отримали статус тимчасового захисту. Але для того, аби працевлаштуватися в Німеччині на якомусь підприємстві, потрібно знати місцеву мову. І тому спочатку українці вивчають німецьку мову, якщо вони не хочуть працювати на звичайній фізичній роботі, ну, низько, звісно, оплачуваної. А після того проходять відповідні курси підвищення кваліфікації, якщо вони потрібні, і тільки після цього виходять на ринок праці з можливістю отримати робочі місця з високою оплатою праці. Але от цей довгий шлях адаптації, на мій погляд, несе найвелику загрозу для українського майбутнього. Бо ті жінки, які вивчать німецьку мову, які адаптуються, які отримують собі посаду, де вони зможуть заробляти достатньо високий рівень доходів, то навряд чи вони будуть повертатися в Україну. І якщо все це підкреслити, якщо підсумувати, то можна сказати, чим довше буде йти війна, чим довше українки зможуть там адаптуватися, вивчити мову, соціалізуватися, тим менше з них повернеться в Україну. Абсолютно точно. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви, бодай, якісь кроки, які можна зробити вже зараз, щоб виправляти ситуацію? На сьогоднішній день я, як голова Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, започаткував проект «Візія-2033». Його головний напрям – це трудоресурсне забезпечення розвитку нашої країни в найближчі 10 років. Його мета полягає в тому, щоб об'єднати зусилля представників Національної академії наук, об'єднати зусилля громадського суспільства, експертів, бізнесменів, політиків для того, аби напрацювати конкретні практичні кроки, які потрібно зробити нашій державі для того, щоб підготуватися до того моменту, коли закінчиться війна, коли підуть до нас вже гроші, і щоб ці гроші дійсно було кому відробляти, щоб люди могли дійсно працювати і розуміти, що вони роблять, в якому напрямі роблять. Як ми будемо повертати українців, в першу чергу, до України, потрібно зробити чіткий аналіз, кого ми зможемо довести, якщо нам буде просто не вистачати робочих рук. З яких країн, на який період часу і де вони будуть працювати? Пане Василю, я вам дуже дякую, по-перше, за вашу роботу, по-друге, за той час, який ви нам приділили за цю розмову. Це Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Дякую.